Ви Хмельницький у нас проект стратегічний. Він передбачає також в цьому році акцію, яку ми проводимо не лише з метою популяризації місцевих виробників, але й з такою екологічною цілею для того, щоб полегшити перехід населення з використання поліетиленових пакетів до екологічних торбів і використання взагалі екологічних пакувальних матеріалів. Наразі ми закупили три тисячі екоторбин, працюємо над нанесенням логотипів. Купу Хмельницьке. Я думаю, що до кінця року ми ці цю акцію завершимо однозначно, тому що на такий потік населення це невелика кількість. З наступного року ми будемо аналізувати досвід цьогорічний і будемо планувати вже чи це дійсно гарно пішло, чи були результати такі, як ми очікуємо від відпровадження акцій.